Українську психіатричну лікарню із суворим наглядом реорганізують відповідно до оновленого законодавства. Заклад, що знаходиться у Дніпрі, наразі утримує на лікуванні більше за 650 пацієнтів. Їх переведуть, залежно від місця проживання, в інші психіатричні лікарні, де є необхідні умови, місця та медперсонал. Закон України, що змінює процедуру надання психіатричної допомоги, почав діяти з 10 червня цього року. Він розширює права пацієнтів, зокрема, забороняє медичну стерилізацію без їхньої згоди, а також дозволяє отримати альтернативний діагноз через суд.